Громадська спілка «Центр цифрової історії» реалізує проєкт «Тактильна історична карта. Пам'ятник Рівного», що поєднує сучасні цифрові технології, інклюзивний дизайн та історичну реконструкцію. У рамках ініціативи створено цифрову 3D-модель Рівного 1920-1930 років, розроблену на основі історичних карт, топографії місцевості, архівних фотографій та документів. На її основі буде виготовлено бронзову скульптурну карту, яку планують встановити поруч із торговим центром «Злата Плаза» у центрі міста. Проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Ідея така запозичена з інших міст, бо так часто роблять біля історичних споруд, щоб показати, щоб люди могли доторкнутися до об'єкту і, можливо, отримати якісь там додаткову інформацію через мобільний додаток або через веб-сайт по QR-коду. Є достатньо багато фотографій, фотоматеріалу про цей період, починаючи з часу Першої світової війни і закінчуючи, можливо, там 39-40 роком, коли найбільше розбудовувалось місто і почалася така промислова перебудова. Паралельно з тим ми не тільки використовували матеріал старих чорно-білих фотографій, архівів і так далі. У нас є копія кадастрової карти тих часів, і також на тій кадастровій карті дуже важливим є збережений рельєф міста, що, власне, теж відображено на карті. Проєкт реалізується у співпраці з Рівненською обласною організацією Національної спілки художників України, краєзнавцями та геоінформатиками Національного університету водного господарства та природокористування. Наша частина роботи полягала в візуалізації 3D-моделі рельєфу на основі планово-картографічних матеріалів часів Польщі 20-30-х років, які були виготовлені польськими картографами в місті Варшава. Оскільки ці планово-картографічні матеріали містили позначки висот, а також горизонталі, за ними досить легко можна було реалізувати тогочасний рельєф. Відповідно, пізніше цифрова модель переводилась в натурну форму, друкувалась на 3D-принтері і, відповідно, її бачите перед собою. Дуже суттєво змінився в районі стадіону, тут стадіон зараз знаходиться. Також раніше речовий ринок. На цифровій моделі та майбутній скульптурі відтворено історичну частину міста, зниклі квартали та збережені старі будівлі. Серед реконструйованих об'єктів – палац Любомирських, костел Святого Антонія, палацик на Гірці, кірха, Шевська синагога, залізничний вокзал, водонапірна вежа, поштамт та житлові будинки. Загалом 10 історичних споруд. Проект не стався би без підтримки Українського культурного фонду і наших партнерів. Один із партнерів – це спілка художників обласна Рівненської області. Ми дуже їм вдячні за приміщення, в якому ми можемо презентувати наш проект. Ще один наш партнер – це торговий центр «Злата Плаза», на території якого невдовзі буде відкрито бронзову карту Рівного 20-30-х років. Також серед наших в нашій команді рівненські краєзнавці, зокрема Василь Гудзій, колекція світлин, неймовірна якого стала основою для побудови 3D-моделей, які ми сьогодні презентуємо. Також ми співпрацювали із командою 3D-дизайнерів і нашою кафедрою геодезії і картографії Національного університету водного господарства. Власне, завдяки їхній роботі ми бачимо сьогодні ландшафти Рівного, який був у міжвоєнний період. До презентації макету тактильної карти художники організували спеціальну виставку в галереї Національної спілки художників України, присвячену місту Рівне. В експозицію увійшли роботи Віктора Гвоздинського, Василя Наумця, Олександра Бобришева, Тетяни Лукашевич та інших. Також опрацювали архів фотоматеріалів, яким поділився краєзнавець Василь Гудзий. Самий простий, звісно, це палац Любомирських. Там фотографій було море, розумієте, з усіх боків. А саме складне було, я так розумію, це палацик на Гірці. Тому що там цих бокових частин, там фотографії тільки Другої світової війни. І пан Антон там комплектував ці знімки. Прикиньте, що ця робота дуже важка і дуже, після того, як пан Ричков зробив макет, то, що в музеї зберігається, це перша серйозна робота по макетуванню старих будівель, які не збереглися у нашому місті. Фактично, навіть ті будівлі, які збереглися, і будинок Басі Каган, він вже там
приклали свої руки з покращувачі. І навіть по штампу вже немає тої античності 35-го року. Особливістю карти та відтворених будівель є тактильність та інклюзивність. Їх можна буде досліджувати на дотик. Для відвідувачів створюється аудіогід з короткими оповіданнями про історії рівнян міжвоєнного періоду через призму архітектури, побуту та міських легенд. Рівне. Грудень 1938 року. Сніг падає м'яко, як борошно з млина на ринку. Він покриває бруківку, тихо осідає на капелюхи перехожих і блищить у світлі вуличних ліхтарів. Десь у кав'ярні, на розі, хтось запалює спиртівку. Запах свіжозмеленої кави змішується з морозним повітрям і летить до вікон будинку басі Каган. Будинок мов корабель із каменю, що розрізає зимове повітря. У проєкті поєднано історію, мистецтво і сучасні технології, щоб Рівне відкрилося для всіх – і для очей, і для дотику, і для уяви.